Где твой телефон? У меня ещё. Какого х**а? Где зарядка? Я вам буду. Твоему дядю буду. А ну расскажи им по понятиях. Я даже вас в**. Я що щось говорила, ви кончені. Це дитина, б**. Ось на цих жахливих кадрах матір лається на рідного сина. Ці жахливі кадри сколихнули мережу чимало. Лучан, волинян звернули на це увагу. Після публікації цих кадрів чимало волинян, батьків, які мають таких же малолітніх дітей, обурила не тільки поведінка матері, але й її сина. Хлопчик, якому на вигляд не більше 5 років, повторює лайливі слова за жінкою. Наша знімальна група вирушила до будинку героїні цього відео. Ми намагалися поспілкуватися із нею, але вдома нікого не було. До слова, звати цю горе матір Анна. Сусіди жінки розповідають, вона проживає тут відносно недовго. Не раз її бачили на підпитку, як саму, так і з хлопчиком. Щось там дітьми, щось такі проблеми, вони алкоголем кажуть, типу. Кажуть, вона випивають там. Сильно випивають? Кажуть, що випивають, я Бог його знає. Що відбувається у самому будинку, усі дізналися із відеотрансляції Анни. На одному із фрагментів відео жінка погрожує власній дитині. Чи не чи пошило? Ну, за цю справу уже взялася служба у справах дітей Луцької громади. Бачили вже її відео, поїхала група до неї додому. Також за цю справу взялися і правоохоронці, які внесли відомості про злочин, журнал єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Правоохоронці встановили особу жінки та місце її проживання. Також вже поспілкувалися з нею щодо недопущення подібної поведінки в майбутньому. Присутні були і спеціалісти служби у справах дітей. Наразі на волинянку складено адміністративний протокол за статтею 184 КУПАП. Мова йде про невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Ба більше, ювенальні поліцейські надалі стежитимуть за цією сім'єю. Бо якщо жінка продовжить так себе поводити, їй загрожує не тільки адмінвідповідальність, але й позбавлення батьківських прав.